Коса се тут пробудят, ночи скакало, уячало, людям спати не давало. Не прикалуйся, дай пар минералки. Груди мої дівушки таги мацкалі у Львові. Вроді не я, аби їх не видко. Мені ся видить, що моя дівушка мені зміняє. Може їй повезти до гінеколога? Ну, і що ти там видиш список входящих? Маленька дівочка увиділа няня у плавках та загойкала. Няню, то не з того боку покакав. Няню, я хочу мороженого. Я теж хочу, або гроші мислив на пиво. Надо все внимательно, бо треба поняти. Після анкетування у школі вчителька звідать, який дурень на вопрос самостарший член сім'ї написав дідю. На студентській у свальбі. А що за це невіста личний існик є? А вона се не скидувала. Щоденник американця. Учора пив з закарпатцями, малом не вгиб. Не спохмілявся теж з ними. Хуліємо гибнути вчора. Прораб Іван Іванович, роблячи ремонт у собственній квартирі, не удержав та й украв 2 міхи ціменту. Закучує закарпатець Василю Губе, де сиділи 3 негритоси. Така, хлопці, ти щось горіло. Іду по вулиці, позирав, $100 лежить. Думу знайшла. Нагнулася, поняла, що зробила. Учора Наталка заспала між Андрієм і Андрієм. А й пожелання збулося лиму хлопцю. Дівушка, ви танцюєте? На. Слава Богу, я думаю, вас током ударило. Термінатор прийшов у зайцький табор і більше його ніколи не відділ.